У Конго триває ротація українського контингенту в місії ООН. Ситуація там напружена. Майже щодня доводиться робити бойові вильоти. Як усе відбувається, бачив Геннадій Вівденко. У 7:30 група військових авіаторів виїжджає на чергування в аеропорт міста Гома в Конго. На вікнах автобуса металеві сітки, бо почастішали напади бандитів на представників ООН. Автобус прямує до наших вертольотів, де саме базуються Мі-24 та Мі-8. Перед роботою всім в автобусі обробляють руки. Така обов'язкова процедура дезінфекції в Україні вирує епідемія Еболи та інших захворювань. Тому навіть українські інженери перед своєю роботою мають пройти такий захист. Авіаінженери, котрі залишають країну, мають передати увесь свій досвід, устаткування та документи новій ротації. Їх легко розрізнити в строю. На досвідчених заслужені блакитні кепки. На новачках піксельні каптури. Робочий день плануємо до 17:30. До вбиті все закрите, печатано. По 10 ротація. Оружие, боєприпаси. Кількість польотів була збільшена через загострення бойових дій. Лише за місяць обсяг так званого нальоту зріс на 1000 годин. У нас стоять тут ударні вертольоти Мі-24. Вони засовували проти незаконних збройних формувань зброю, озброєння. Це гармати, некеровані ракети. Нас поважають, тому що український контингент виконує максимально можливі задачі, від яких відмовляються інші місії. Окрема зона уваги для нової ротації – ще одна місцева небезпека – епідемія Еболи, дифтерія та гепатит А. Тут несподівано лунає наказ – вилітати в район міста Бені. Найжорстокіших боїв із місцевими сепаратистами для евакуації поранених урядової армії Конго. Поступила термінова команда від місії ООН до українських вертольотників відбути до одного із регіонів Демократичної Республіки Конго. Там поранені та хворі. І цей вертоліт мають обладнати під санітарний за 15-20 хвилин. Поки на даному час інформація, що буде 6 лежачих. Для цього вертольот перебладується зараз в санітарний варіант. Та 10 неважко поранених чи хворих, 10 осіб. В цей час досвідчений бортмеханік Олександр з Полтави ретельно звіряє з новачком бортмеханіком Олександром з Херсону кожен документ, боєприпас та деталь вертольоту. Три аптечки, да, здесь на... Чотири, да, на весь екіпаж, екіпаж, да? І... екіпаж. Це загальний, це загальний. Ага. І в кожного ще індивідуально. У полтавчанина вже є блакитна кепка. Херсонець має її заслужити. Нам ще трошки не видали. Не видали, да. Зачали нас нових, від старих. В процесі видачі. Зміна наших ротацій триватиме ще тиждень. Вже ввечері стає відомо, що українські вертольотники врятували 4 поранених військових конголезців. Їх доправлено до шпиталю Гоми, 2 у важкому стані. Геннадій Вівденко, Сергій Мясоєдов. Подробиці телеканал «Інтер» із Демократичної Республіки Конго.